Шановні абонати КП «Водгео», у зв'язку зі складною ситуацією в країні працівники абонвідділу підприємства просять поставитися з розумінням до деяких незручностей щодо звітності та оплати послуги. «Водгео» безперебійно продовжує надавати життєво необхідну послугу. Просимо по можливості сплатити за використану воду через мобільні додатки або в касі підприємства, яка знаходиться в центрі міста.